Наприкінці минулого тижня нагороду отримав також Ігор Коломойський. Колишній губернатор нарешті зміг отримати медаль до 25-річчя Незалежності України, яку бізнесмену вручили в Дніпропетровській обласній раді. Стримана церемонія відбулася у неділю ввечері. Зустріч не була запланованою, тож пройшла без преси. Пам'ятну медаль вручив голова обласної ради Гліб Пригунов у присутності свого заступника Святослава Олійника і нечисленних депутатів. Представили Ігоря Коломойського до почесної нагороди за його особисті заслуги перед Дніпропетровською областю та Україною. Так зазначив голова облради. «Ми не могли таку особистість залишити без уваги. Це наше спільне рішення, і я вдячний, що саме в цих стінах можу вручити цю медаль вам», – зазначив голова обласної ради. «За особисті заслуги та значний внесок у розбудову Дніпропетровської області, зміцнення її авторитету та з нагоди 25-ї річниці Незалежності України обласною відзнакою ювілейною медаллю 25 років Незалежності України нагороджується Коломойський Ігор Валерійович». «Над дизайном працював наш теж земляк. Вона ну, така, тут наша область, а тут Петриковка. Роспись. Роспись, наш такой символ Днепропетровской области. Еще раз. Очень, очень приятно. Весьма трудно. У вас очень много как бы ипостаси для этой медали. И как работодателя, и как человека, наверное, ставшего во главе областной администрации в 2014 году. И это тоже было. Ну, очень символично и важно для всех. Это был знак, это было, ну, это был символ того, что Днепропетровщина – это Украина. И очень многие по-другому начали относиться к процессам, благодаря тому, что вы задали тон.